ходити не хотять, але їх почому-то беруть за основу, тому що вони молодші по возрасту і, в принципі, ще управляють. І вторая організація є в этом, вже в Ракові нічого ніде, в прикордонниках, якась назва у них, інтересна, я не запам'ятаю. От фактично пограничні... Ну, а при міській раді що, не може? Ну, я так, ну як, міська рада мені видала посвідчення. Вона видає посвідчення. Но приписує громадському формуванню якомусь конкретному. Дивіться, знов повертаю вас вправо вверху. На слідуючий раз. Ні, це саме, от подивіться закон України про громадське формування. Так, я ж прошу. Там чітко вказано, що громадське формування працює з міліцією. Ну, я що, відказую? Крапка. А тут у нас нема міліції, у нас є поліція. Там ж були правки, там треба подивитися, як внесли правки. Знову витаємося до одного простого питання. Ну, все одно, навіть це я теж дуже, я, Олег, пробачаюсь, договорю. Я не вивчав це питання до одного прекрасного моменту, коли в минулому році, чому ми перестали їздити, почався пресінг там у волонтерів, коли Віку там затримали, ніби там, що в неї зброя, там дра-та-та, це все висвітили. Потім через тиждень перезвонили, сказали, вибачте, все нормально. Але за цей час я вивчив все це законодавство, і я скажу далі. Нема закону про обіг зброї. І все ці рішення, я можу звідти вивезти хоч танк. І реально є судді, які йдуть на те, що вони зараз на підставі того, що є рішення людей, які дійшли до Європейського суду. І Європейський суд признав, що якщо в країні нема законодавства про обіг зброї, то фактично всі ці статті про незаконний обіг зброї, на які якось там ссилається інструкція, просто МВД, вона не розповсюджується на граждан. Це інструкція внутрішня. Розумієте? То чому тоді люди сидять в тюрмі? Ну, є такі судді, які вже зараз, спираючись на рішення міжнародних судів, да, європейські, відмовляють в порушенні кримінальних справ. І це є практика. Я підписаний там на різні форуми, я відслідковую і читаю. Є. І з цим можна якби боротись, але ну, не цікаво владі. Там єдиничні випадки, коли нормальні адвокати і нормальні судді, скажімо так. Згодом. От і все. І тому ми просто будемо, я не то, що Олег не хочу, я просто вам раджу, не розписуватися, дуже не там, не це, напишіть коротко, що от є питання таке-то, просимо ще раз звернути увагу. Бо потратити просто впустую час. Я тобі позвоню, ти мені це все розкажеш, я все запишу, передам пані Надію. Залежимо це все і на всі зібрані ми це питання все рівно будемо голосувати, відправляти, тому що це нам інтересно. Все. Ні, це інтересно. Це всім цікаво, якби там був дозвіл, реально.